З нами на зв'язку кримсько-татарський політик, член Меджлісу Ескандер Барієв. Доброго ранку, пане Ескандере. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Пане Ескандере, скажіть, будь ласка, цей оксамитовий сезон, та ситуація, яка у вас зараз в Криму, чи є у вас зв'язок і дійсно які настрої там наразі? Так, да, дійсно є зв'язок. Ми постійно збираємо інформацію, що відбувається в Криму, яка поведінка у окупаційної адміністрації, як вони намагаються налякувати наше населення, тобто наших співвітчизників в Криму. Ну, по-перше, я хочу звернути увагу на те, що в цьому році взагалі у них не відбувся сезон відпочинку, тому що у зв'язку з санкціями, з тим, що літаки не прилітали в аеропорт Сімферополь, тому у них було два шляхи приїхати до Криму для того, щоб відпочивати. Це автомагістраль, а також потягами. Але потягами приїхати це дуже важко. Тому що дуже довго потрібно їхати, тому кількість відпочиваючих в порівнянні з прошлим роком було дуже мало. Ну і те, що відбулося в серпні, це ці повні, це вибухи, які були, вони прискорили з одного боку повернення відпочиваючих, а також призупинили можливість приїхати інших відпочиваючих, тому що вони дійсно почали залякуватися тим, що в Криму небезпечно. Це по-перше. По-друге, інша категорія, коли ми говоримо про колаборантів та тих росіян, які приїхали незаконно на помешкання в Крим, вони почали збирати свої речі. Ну, наприклад, ті спостереження, які ми маємо, наприклад, в цих будинках, де мешкають ті російські громадяни, які працюють в муніципальних відомствах або там в державних відомствах. Зараз, ну, так було підраховано, 10-15% квартир зараз вони вже пусті. Тобто від'їжджають, наприклад, в 9-поверховому будинку, там 4-5 квартир, вони зараз пусті. От середня така статистика. Далі ми спостерігаємо про те, що попит знизився в Севастополі, в Криму, на нерухомість. Але петиції повисились. Тобто ми бачимо, що намагаються впливати більшому. Ну, це стосується інших категорій, це наших громадян, то бачимо, як вони намагаються залякувати наших громадян. По-перше, а чи всі літають гелікоптери над містами компактного проживання кримських татар в більшій мері, а також і над другими населеними пунктами. Тобто, так розуміємо, літають гелікоптери там, де якраз живуть кримські татари, і спостерігають, щоб не збирався натовп, щоб не можна було вводити якихось там підбурювати людей. Але зрештою, ось тут цікаво, а серед середньостатистичного кримчанина, або, ну, і давайте по-чесному, є і кримські татари, які, зрештою, русський мір підтримали в 2014-му. році. Скажіть, серед них яка кількість тут зараз відсотково змінюється чи не змінюється? Бо коли б'є по кишені, то ми знаємо, що у багатьох дуже сильно політичні погляди можуть мінятися. Ну, дивіться, тут така ситуація. Ну, в першу чергу, я наведу вам декілька прикладів, так? Ну, по-перше, ми бачимо, от ми сказали про те, що і як вони, їх реакція окупаційної адміністрації. Зараз вони активно навіть відслідковують весілля або якісь публічні заходи, в першу чергу кримських татар. І от буквально вчора був виступ Аксьонова про те, що вони будуть
засуджувати цих людей, хто використовує українські пісні. Тому що на весіллях активно використовуються там «Червона калина», наприклад, «Стефанія» або там «Женю вмерла Україна» Гуляницька. А що стосується вже колаборантів, вони активізують цих колаборантів. Та ці колаборанти активно починають засуджувати, наприклад, нам, в тому числі, а також постійно їздять до людей і починають загрожувати, якщо вони, наприклад, працюють там в університетах або працюють там в лікарнях, щоб вони також висловлювали свою підтримку так званому СВО, тобто спеціальної військової воєнної операції. От ми бачимо, як на них почали тиснути спецслужби для того, щоб було от такого тисного настрою і також, от, наприклад, вчора була ситуація, коли на весілля приїхали представники спецслужб і заборонили проводити свадьбу, тому що вони говорять, що там будуть використовуватися українські пісні. Ні, бачили, це відео дуже потішило, яке з'явилося, те, що Аксьонов, на яке саме відреагував, так, там, де під «Червону калину» гарно танцювали і співали. Скажіть, будь ласка, 8 років, вже 9 років Крим окупований Росією. І зрештою ми дуже добре розуміємо, одне звільнювати від окупації міста, селища, які навіть півроку були під окупацією, це одна історія. А інше, коли 9 років вже хтось якось призвичаєвся, як жив, а я впевнена, Крим ми собі повернемо, і з якими настроями ми маємо туди заходити? Ну, в першу чергу нам треба готуватися, нам треба приймати ці закони, які будуть у нас, ну, деокупаційні та реінтеграційні закони. Тому що коли ми звільнимо Крим, у нас не буде часу, щоб приймати, ну, займатися законотворчою діяльністю. Тому нам треба зараз вже працювати в цьому напрямі. Нам треба зараз вже надавати посилання для колаборантів та російських громадян, що це не Російська Федерація, що Крим – це Україна, що вони незаконно приїхали до Криму, і що їм потрібно від'їжджати з Криму і не залишати, і те, що вони придбали нерухомість, це незаконно. І тому нам треба робити це посилення. З іншого боку, для тих людей, які нам чітко треба визначитися про ступінь колаборації, тому що наприклад, лікарі, вони працювали і давали допомогу також нашим співгромадянам. Або якщо ми візьмемо військовослужбовців або там державних службовців, які мали доступ до місця, от ці люди, вони дійсно будуть відповідати перед країною, народом і українським стандартом. Тобто потрібно проводити так само розслідування, щоб спецслужби, ось скільки у них роботи буде, щоб це все вичистити, але ми знаємо головне, що... Ми зараз робимо, ми збираємо інформацію про ті, от, наприклад, у нас є на сайті кримськотатарського народу, кримськотатарського ресурсного центру, можна ознайомитися з клікабельною діаграмою, і там є списки тих людей, хто причастен до порушення прав людини в окупованому Криму. І ми такі списки надавали і в Службу безпеки України, і в інші компетентні органи України. А скільки виїхало кримських татар з 2014 року? По нашим даним, вони не повні, до 30 тисяч, але за останній час, за останні півроку, багато кримських татар також від'їжджають з Криму. Це прикро, але дві цілі, чому це роблять люди. Ну, в першу чергу, намагаються вивести своїх дітей для призовного віку, щоб їх не взяли до лав російської армії. Ну, і з іншого боку, неможливо, той тиск, який є, вони не можуть від'їхати до Туреччини, до Європи, до Канади.
Тому з нашого боку нам треба зробити все, щоб люди залишилися, тому що коли ми будемо реінтегрувати Крим, то нам потрібно, щоб поруська частина населення була більшістю. Тому нам робити все, щоб наші більшість портали. Звісно, будемо працювати на це з усіх сил. Дякуємо за те, що доєдналися до нас.